дитячому на виставці представлені фото з дитинства і юнацьких років Любомира Гузара, світлини, на яких відображена співпраця патріарха зі спілкою української молоді та Пластом, членом якого він був до останніх днів. Докторська дисертація та герб блаженнішого. Книжки про Любомира Гузара та його рідних. Тут показано, як змінювався його автограф. Тобто знаємо, що останні роки він провів незрячості, коли зір падав і кінцево, що він остаточно осліп і нічого вже не бачив. Отже, бачите, тут ще є гарний цей перший автограф, як він підписувався властиво, коли бачив добре. Інший автограф, наступний, це є вже автограф, коли він почав втрачати зір. І остаточний, бачите, автограф, коли він вже підписувався отак. Отже, це є його власноручні автографи, які, можна сказати, показують і своєрідно перебіг його хвороби. Також в експозиції є грамоти, які вручали молодому священнику Любомиру Гузару під час поставлення його в молодіжні капелани. Є меморіальна медаль та пам'ятна монета. Серед цих експонатів, які є, ну, є кілька, які є особисто моїми, з моєї, ну, не колекції, а, скажімо, мого життя. Один з них – це ікони, які мені подарував владика Любомир Гузар на зустрічі, на яку я не потрапив. Тобто так сталося, що я запізнився на зустріч до Львова, і коли вже приїхав, то фактично не зміг потрапити у це приміщення, де зустріч відбувалася. Ну, можливо, я й двері не знав, як відкривалися, тобто могли бути якісь технічні історії. Але ті мої друзі, які були на тій зустрічі, вони винесли з неї для мене, по її завершенні, для мене ікону, яку подарував мені владика Любомир Гузар, і залишив тут свій підпис, своє благословення цій іконі. Тому вона для мене є одною з таких найцінніших реліквій, таким спогадом про владику Любомира. В одному з чотирьох розділів виставки є документ, який засвідчує те, що Любомира Гузара нагородили званням «Почесний громадянин Тернополя». Блаженніший Любомир Гузар своїм родинним корінням сягає якраз Тернопільщини. Тобто це його рідна земля, можна би було сказати в прямому розумінні. Він часто навіть себе утотожнював з цією землею, дуже любив Тернопільщину. Ще коли він не був визнаний єпископом, він був викладачем у нашій семінарії. Як би це дивно не звучало, був дуже зайнятий, був дуже близько тодішнього глави церкви, блаженнішого Мирослава Івана Любачівського, але завжди знаходив ту годинку-дві, щоб приїхати до Тернополя на лекції, до семінарії і поділитися з семінаристами своїм досвідом. А це посох, який патріарх Любомир Гузар подарував єпископу, помічнику Тернопільсько-Зборівському Теодору. І кожен відвідувач виставки може доторкнутися до цього посоха і відчути тепло рук Любомира Гузара. Діятиме експозиція 2 тижні. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини.